Доброго дня, друзі. Сьогодні хотів би поговорити про дуже важливе питання, коли люди, ну, чесно кажучи, задають його мені як священнику і дуже часто. Вони задають питання, за що це мені? За що Бог допускає мені переносити страждання, болі, негаразди, тобто якийсь негатив у моєму житті. Адже я ж хороший. Я не буду спорити, є люди хороші і чудові, і прекрасні. Але все ж таки 50% з тих, які проголо... з тих людей, які взяли участь у голосуванні у моєму сторі, недавно відповіли, що вони знають, за що вони за що це їм, за що вони несуть, переживають той негатив у своєму житті, за що вони переносять страждання, чи якусь біль, чи негаразди скорботу у своєму житті. Тобто люди розуміють, я вийшов із під покрову Божого. Я зробив щось не так. І, звичайно, якщо я свою вільну волю направляю у бік від Бога, то тоді, ну, там, якщо я Бога не хочу, Він насильно до мене не лізе. Він мені насильно свої послуги, так би мовити, не пропонує. Тобто не насильно. Бог не насильник. Диявол-насильник. А Бог наш люблячий отець Він любить нас і чекає, коли ми з вами почнемо розуміти. Отже, за що це мені ті люди, які розуміють, за що це їм, і стараються змінитися, тобто покаятися по церковному, поміняти своє життя. З ними все просто. Це добре. Люди постараються жити так, щоб більше не робити того, що вони робили, адже переживання цього негативу для них на них впливає так, що вони не хочуть цього більше про це навіть більше чути. І стараються відговорити інших. А як же ж бути з тими, хто справді нічого не робив, якогось злого, якогось, якогось негативу. Є й такі, я вірю, що є й такі. Або ж вони просто не розуміють, за що це їм. А насправді церква ніколи не ставить так питання, і в церкві ніколи так не ставиться питання, за що це мені? Головне порозуміти, у нас із Богом відносини не купи продай. Я тобі, Боже, свічечку поставлю, а ти мені за це маєш щось там дати, то, що я прошу, да? за що я поставлю свічечку у храмі. Звичайно, що це не ті відносини. У нас не юридичні відносини, не відносини купівлі-продажу з Богом, а які у нас відносини любові з Богом. І от дивіться, що робиться. Якщо Бог нам це допустив і допустив нам це з любові своєї, питання, за що це мені? Воно тут неумісне, умісне перефразування цього питання. Для чого це мені? Саме так, саме так треба запитувати себе. Для чого мені це Бог послав? Тоді, замість гордовитого, за що це мені? Ми задамо смиренне, для чого це мені? Тобто, значить, мені потрібно щось у собі виправити. Можливо, я на даний час його ще не бачу. Пізніше це побачу. Але Бог дає мені цю можливість, щоб я тепер почав задумуватися над цим, думати про себе, про свою душу, і згадувати, можливо, десь щось я не так. Можливо, я відходжу від Божого, від, від Божого покрову, від Божої благодаті. І мені хотілося б насправді бути з Богом завжди, але ж і жити, жити вічно. І тоді мені потрібно щось у собі виправити. А Бог дозволить нам, попустить, щоб ми претерпіли щось саме для того, щоб ми побачили, що з нами не так, що потрібно виправити в собі, над чим потрібно у собі попрацювати. Саме у, у, у мені якась проблема є, не у Бозі. Це не Бог там сидить і думає, а зараз я покараю там когось, хай там помучиться трошки. Звичайно, що ні, Бог нас любить. Він же пішов на хрест за нас. Син Божий правильно. І якщо Бог попустив, значить нам потрібно виправити свій стан. Це перший сигнал про те, що нам потрібно задуматися, що зі мною не так, якщо я в якомусь знаходжуся в якомусь негаразді, в якомусь негативі, що зі мною не так. Можливо, я завистник якийсь, завість у мене є, гордість, ненависть, злоба, Ну, будь-який гріх. Який є в мені, який десь там всередині кипить, яко, який я підігріваю, який мені не дає можливості бути завжди з Богом. І навіть якщо це людина праведник, і вона задається питання, для чого це мені, вона почне шукати у собі проблему, не в, не в Бозі. А це саме головне, бачити свої проблеми, тому що Бог нас любить, і Він це доказав. І тепер, дорогі мої, Давайте ми з вами будемо так думати, не за що це мені, а для чого це мені. І постаратися приготувати свою душу, очистити через покаяння. Я вже говорив, що якщо покаятися, тобто перемінити своє життя, Бог прощає, Бог прощає у покаянні. І якщо ми щиро каємося, щиро міняємося, то і життя наше відповідно стає ближче. Більше схоже на життя у Бозі. Отже, давайте ми з вами будемо старатися думати не за що це мені, а для чого це мені, дивитися всередину себе, старатися помінятися і старатися творити добро іншим. Вітаю вас всіх з різдвяним постом!